Що ти проявляєш? Ти сьогодні граєш з ким? Мама. З Лялею, Бейбі Бьорн, так? Ось вона така у нас. Ляля. А вона спить, так ти може її посади перед тим, як годувати? Чи вона їсть так ням-ням-ням-ням-ням? Так. Так, і в тебе також є Бейбі Бьорн? Ану, покажи свого. Ти його вже в підгузник укутала. Клас. Каролінка. Так може ти посадиш? Ой, Лялю. О. Зараз. Тобі допомогти одіти? Так в тебе виходить. Ну, один. А на минутку. Ні, мені треба тут спіти. Поготуйте, поготуйте тих лялів, бо вони зараз будуть падати в голодний обморок. Потрібно їх погодувати. А ну давай покажи, як ти їх відбиваєш. От так. Габрієлочка одіває свою ляльку. У Кері лялька одіта. Кері, а що ти її взуваєш? Так. Да. Покажи. Помоги. Бачиш, Кері взуває в чобітки. У тебе чобітки? Клас. Ось такі ось чобіточки. Як в тебе успіхи, Кароліна? Получається? Так. А? Получається, все добре. У тебе, Габріелка, як успіхи? Що, ти напоїла лялю? Ні. Ще ні? Понял. Кері, твоя ляля спить? Так. Клас. І моя. Кай моя ляля в ньому? Чого ти кипішуєш, Каролінка? Кей пап. Моя дочка папіся. Підгузнику? Так. Ти уділи її підгузник? Ну, глянь, вона проснулася. Да. Тримай. Ось такий наряд у твоєї ляльки, Бейбі Бон. А тобі ось такий наряд, так? Клас. Так ти її взуваєш? Мамі, а не хоче кушати. А де миточка? Спасибо. Так ти будеш годувати, посади її? Чи ти її лежачи годуєш? Ні, то вона просто її любить, а не так кушать. Та ні, її треба посадити. Так. Лежачи можна ось бутилочку дати. Ну покажи, як ти поїш свою ляльку. Ти трішки шиворот на виворот. Бач, правий на лівий взула, лівий на правий. Чобіток, черевичок. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. А ти дивись, не говори. Говори. Не говори. Що? Накрий. А можна готов? Можно? Да. Ну, звісно, спочатку треба було б її розіти, щоб вона після горшок. Ну, гаразд. Це ж все-таки лялька, так? Допомогти взути? А то я скажу, кайдалія. Окей, кажіть пока-пока. Підписуйтесь на канал. Бо ляльки Бейбі Бьорн лягають спадки. Ні. Ні? Будуть вставати? Ну кажи, Габі, пока-пока. Нет. А що, ще будеш щось показувати? Окей. Підемо дітку. Підписуйтесь. Підемо дітку.